Жив маленький жираф, який понад усе любив сонце і весну. Він дивився на снігурів, що сиділи на гілці, і чекав, коли прийде весна. Час минав. Раптом яскравий метелик сів жирафу прямо на носа і прошепотів: «Весна вже тут». І ось почали розпускатися перші квіти. На небі з'явилася веселка, і до берега припливли білі лебеді. Жираф підійшов до берізки і побачив крапельки березового соку. «Ура!» – радісно сказав він. Весна прийшла.